Друзі, привіт! Добрий день! Коротше, першим ділом хочемо подякувати за те, що підписуєтесь на канал. Ми недавно знімали відео, що нас було 400, а вже за 600. Дуже дякуємо. Це першим ділом. Другим ділом хочемо подякувати всім, хто нам ставить палець вверх, палець вниз, хто коментує, а коментарі, у нас пішли коментарі, особливо після вчорашнього випадку. Що ми хочемо вам розказати у двох словах? Ми зараз якраз на об'єкті, відео скоро буде. П'єм чайок. Грін. За ваше здоров'я всім позитивним і негативним підписникам. Грін всім. І вирішили зняти таке відео. Зараз розкажемо суть справи. Ми вчора виклали відео, де у нас пічка. Проблемка така виникла. Ну, як проблемка? Відносно. Я показував все, що пічка піддимлює. Диму практично не видно. Це не дим всіх шпарів. Є легенький димок. Я показував, коли ми відкриваємо вікно, перестає, або двері. Тобто там хата зашита просто герметично, і там немає ніяких дірок у порозі і тому подібне. І треба просто вибити витяжку. Люди це сприйняли дуже добре. Ну, проблема є проблема. Тобто до чого я веду? Якщо ви зайшли на цей канал, підписались і думаєте, що ми вам зараз тут будемо шоколадні цукерки показувати, і все буде класно, все супер. Це не так. Ви можете звідси відразу відписуватись і... Ну, є куди підписати. Ми створили канал і показуємо все. Ми не будемо показувати лише плюси. Ми будемо показувати все. І це треба сприймати так, як воно є. Тобто, кому це не подобається, до побачення. Це раз. По-друге, у нас є 600 підписників. Якщо ви думаєте, що ми отримуємо за ці відео якісь гроші, і там... Вигадуємо якісь сюжети, це теж промах. Тобто це все вам безплатно ми даємо, то, що ми знаємо. Третє. Ми не вчора почали класти печі, і там хтось пише, що там кладуть так, там кладуть сяк, там обмуровують цеглу, у вас неправильні канали. Люди, ми не перший рік кладемо, і таких пічок, як вчора навіть, ну припустимо, покладено більше сотні. І, тобто, вони горять теж чудово. І писати, що там ви обмуровуєте канали шамотку, а ми не обмуровуємо це промах. Ну, вибачте, будь ласка, створіть канал, зніміть відео і покажіть. А в нас є багато задоволених користувачів пічок. Все горить в мене вдома, в мене у мами, у діми. Такі пічки стоять з такими каналами. Тим більше, повторюю ще раз, ми це все розбирали, старі пічки. Які стоять, там хтось написав, у мене пічка 50 років стоїть. А у нас теж 50 стоїть. Але ми це показуємо і показуємо ці канали. А ви покажіть ту пічку, яка стоїть 50, тоді ми будемо про щось говорити. Ще такий випадок, якщо ці коментарі пишуть хоча б пічники, ну то я ще пів біди. А якщо це пишуть диванні експерти, ну то нам нема про що говорити. Тобто, до чого я веду? Якщо ви хочете нам писати всякий бруд, то ви хоча б це якось обґрунтовуйте і наводіть свої приклади. В іншому випадку ми просто на це не будемо реагувати. Ми і на це, у вчорашнє відео вони хотіли реагувати. Діма каже, не знімай нічого. А я думаю, просто розкажу. І тобто наступний бруд, який буде в коментарях, ми просто будемо оце відео одразу в посиланні кидати, щоб ви собі дивились. Отака справа. І не треба там розказувати якісь... Ну, я не хочу навіть зараз наводити. Там хтось вчора писав, що між глину і між цеглами має бути 5 сантиметрів глини. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Люди, ну ви розумієте, для чого 5 сантиметрів? Це коробка від сірника між цеглами. Ну це, ну, я б хотів, щоб ви це зняли на відео і показали нам дурним, як це має виглядати. Хтось там пише, у вас диміть всіх швів, ну, я вчора показував відео, навіть диму не видно, а ви пишете якусь ерунду. Тобто, це лишнє. Ми не будемо тратити свій час. Ну, нерви мовчу, бо ми це на це сприймаємо дуже, дуже гладко. Тобто, така справа. Повторюю, хто хоче показувати щось
ліпше зніміть відео, створіть канал, потратьте якийсь свій час, бо це ми тратимо час, щоб показати вам якісь наші навики, розумієте? Ми за це не хочемо нічого від вас, ми просто даруємо вам це. Якщо вам це не подобається, ви собі це не дивіться, все. Ми тратимо свій час, ми можемо зараз робити роботу, і у всі відео, які ми знімаємо, за той час могли робити роботу, а ми знімаємо вам відео. Так що, така справа. Всім далі, повторюю, хто, кому не подобається, відписуйтесь від каналу, каналів є мільйони. Там все класно розказується, вам там такий шоколад покажуть, що все супер, що там можна від картоплі лампочку, батарейки заряджати, і лямпочки світять. Дивіться це, люди, це ваш вибір. Не дивіться, що ви будете дивитися, то, що ми показуємо, що у нас там димить і тому подібне. Є варіанти. Включили канал, і все, і запхали провід, бульбу, картоплю, лямпочки світять. То це ж шоколад. Так що, одним словом, всім доброго здоров'я, будьте мудрими. А ми йдемо робити роботу.